Доброго дня, шановні друзі! Хочу запросити вас відвідати 5-й міжнародний судово-правовий форум юридичної практики. Він буде проходити 14 і 15 червня. LCF традиційно підтримує цей захід, виступаючи його партнером. Шановні колеги, я запрошую вас на 5-й міжнародний судово-правовий форум. Організаторами цього заходу є Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія, газета «Юридична практика». Тому я думаю, що будуть розглянуті цікаві питання і є пропозиція долучитися до участі. 5-й залікав міжнародний судово-правовий форум вийшов далеко за межі вузькопрофесійного заходу, ставши довгоочікуваною подією суспільно-правового життя в Україні. Дозвольте вас від імені генерального партнера юридичної групи ЛСР запросити до участі на 5-й міжнародний судовий правовий форум, що відбудеться 14 та 15 червня. Шановні колеги, запрошую взяти участь у міжнародному судовому форумі. Міжнародний судовий правовий форум, во-первых, це красиво. Традиционно это прекрасное место для встречи со своими коллегами, друзьями, клиентами, а тем более, когда можно получить новые интересные знания. Наша судовая реформа на сегодня зазнає найбільших змін. Нове процесуальне законодавство, новий Верховний суд, нові повноваження Конституційного суду України, нові повноваження і статус адвокатури у судовому процесі. Ну і взагалі нові погляди на судовий процес. Про це ми будемо говорити в рамках цього форуму. Паралельно з активізацією процесів в рамках судової реформи, чи не кожних півроку відбуваються значні зміни в галузі кримінального судочинства. В такому швидкопленні подій, як суддям, так і практикуючим адвокатам, досить важко тримати руку на пульсі всіх змін та на пульсі всіх подій. Саме тому протягом другого дня форуму ми будемо з вами обговорювати такі дискусійні питання, як притягнення до кримінальної відповідальності суддів за винесення неправосудних рішень, кримінальні аспекти корпоративних конфліктів, дискусійні питання щодо притягнення до відповідальності за фінансування тероризму та інші цікаві теми, обмін професійним досвідом, обговорення жвавих дискусійних новел законодавства. Ось ключова відповідь, чому ви маєте прийняти участь у судовому форумі цього року. В країні відбуваються надзвичайно важливі події, йде судова реформа, величезні зміни, завершується конкурс у новий Верховний суд. Потрібно звірити годинники, поговорити про приємні речі, про неприємні речі, подивитися один одному в очі. На наше глибоке переконання, даний форум є найбільш гучним та незалежним дискусійним майданчиком усієї судово-правової реформи. Тож для команди Equity велика честь виступити експертним партнером даного заходу. Ми глибоко пишаємося складом учасників форуму та приємно схвильовані гостротою та широтою тематики майбутніх виступів. Я буду модерувати першу сесію другого дня, яка має назву «Судова реформа. Чи виправдалися очікування бізнесу?». Ми будемо обговорювати наступні питання. Чи виправдалися очікування бізнесу від судової реформи? Чи зросте довіра бізнесу до судової системи України? Чи буде підвищена інвестиційна привабливість України? Запрошуємо всіх зацікавлених до дискусії. 30 вересня минулого року набули чинності зміни до Конституції. І серед іншого, в Україні запроваджується новий інструмент захисту конституційних прав і свобод – конституційна скарга. Що це таке? Це можливість звернення безпосередньо до Конституційного суду з оскарженням конституційності закону, застосованого в остаточному судовому рішенні. Це новий інструмент для України. За 20 років функціонування Конституційного суду цей інструмент запроваджується вперше. Але разом з тим, він досить відомий в Європі, за кордоном взагалі, як дуже ефективний інструмент захисту конституційних прав і свобод, який має вивести нашу правову систему і конституційне право на новий щабель. На щабель, який відповідатиме європейським і світовим стандартам. Останнім часом ми бачимо кричущі випадки втручання в правосуддя, кричущі випадки тиску на суддів та на їх судову діяльність. Тому завдання Вищої ради правосуддя зараз полягає в тому, щоб захистити суддів перш за все,
а не бути каральним органом до суддів, як вважає зараз більшість. От. І тому більша частина діяльності Вищої ради правосуддя буде направлена саме на це, щоб здійснювати діяльність про захист суддів, захист їх інтересів, для того, щоб судова система була дійсно незалежною, для того, щоб судді могли приймати справедливі рішення, не боячись відповідальності за ці рішення. А наконец-то к этому времени уже завершится формирование Верховного суда. Наконец-то мы узнаем, кто стал этими счастливцами и кто в дальнейшем будет диктовать всю нашу судебную модель. Конечно, судебная система – это очень важный элемент эффективного существования другого сектора экономики – это банковский сектор экономики. Сподіваюся, що ця дискусія буде корисною як для бізнесу, так і для правозахисного співтовариства нашої держави. Приходьте, буде цікаво. Ще раз запрошую взяти участь у судовому форумі. Побачимося. Приходьте, буде гаряче та цікаво. Запрошуємо всіх зацікавлених взяти участь у дискусії. Судова реформа – це топ-тема, яка вийшла далеко за межі юриспруденції. Її коментують усі, починаючи від начальників ЖЕКів і закінчуючи іноземними послами. Але якщо ви хочете прийняти участь у професійній дискусії, отримати інформацію з перших вуст, ми щиро запрошуємо вас долучитися до участі в правовому марафоні, який пройде 14-15 червня в київському готелі «Прем'єр Палац». Обов'язково відвідайте цей захід і бути в тренді усіх змін.